У нас напоготові ситуація. Ми готові. Щойно включили світло. Перед цим буквально десь годину часу тому трошки більше був авіаудар по Охтирці. Знищили Охтирську ТЕЦ. Удар по розподільчій підстанції міста Суми. Дякую простим електрикам, які відновили електропостачання через резервну лінію. Ми трохи, чесно сказати, похвилювалися за наших поранених, які у нас в реанімації лежать, щоб вистачило дизелю на генератори. Місто тримається. Навпаки, після того, як вчора кацапи зайшли, то іще більше такий підйом бойового духу відбувся. Люди просто за 30 хвилин, настільки сильно організувалися, що у нас вже і блокпостів ще більше стало разів 4, ніж до цього було, і людей більше стало, і всі штурмом вже беруть, можна сказати так, центри комплектування, там, де можна отримати зброю, і де можна, скажімо так, отримати вказівки, як діяти далі для того, щоб знищувати окупанта, знищити московитів. Так що у нас все гаразд, ми тримаємося. Ну, а де зараз вони, де ці окупанти перебувають? Вони в місті є? Чи вони зайшли, поговорили з вами і десь відійшли назад? Після того, як вчора ми з ними, так би мовити, поспілкувалися, ми їм сказали, як російському кораблю пішов туди. Я розумію, прямий ефір – це трохи некрасиво буде сказати, можливо. Вони забралися з блокпосту, який вони поставили вже фактично в межі міста, і де в нас вже накалялася така ситуація, люди готові були їх уже штурмувати, вони забралися. За 15 хвилин забрали танки, 2 штуки, забрали БТРи, забрали БМП, все, що там було, і втекли за місто. Стоять там за містом зараз, більше не з'являються. Хочеться вірити, що більше не прийдуть. Або якщо прийдуть, то тримайте оборону, пане Семенихін, тому що тільки на це надія. Не здамо місто. Це 100%.